Акваторія річки Інгул, Баштанський район. Інспектори Олександр та Микола ведуть спостереження. На автомобілі їдуть вздовж узбережжя, періодично зупиняючись в місцях, де можуть бути браконьєри, говорить головний державний інспектор Микола Ілюк. Ми дивимося за лодкою, спостерігаємось, і дивимося, що вона робить на водоймі. Тобто, ну, бінокль видно, що вона або сипить сітку, або вона знімає сітку, або вона переходить рибні пастки, або раколовки переходить. Ну, там вже зустрічаємо на березі з водними біоресурсами, і з знаряддями лову. Можна там при постановці чи при вибірці сіток. Інспектори чекають сутінків. В населеному пункті Мішково-Погорілове помічають підозрілі човни. Саме таке время, що виходять браконьєри. Зараз постараємося її затримати. За допомогою тепловізора нам буде дуже чудово видно, де лодка, куди підійшла. Інспектори спостерігають за човнами на воді у тепловізор. Один човен рухається до узбережжя. Микола Ілюк зустрічає власника судна на березі. Знаєш? В човні ані риби, ані сіток або інших заборонених знарядь лову інспектори не виявили. Чоловік пояснив, що виходив на воду підгодувати рибу на місці, де постійно рибалить. За 200 метрів інспектори помічають ще один човен в очереті. Прямують до нього. Добрий вечір. Добрий вечір. Рибоохоронний патруль. Даємося. Подпливають. Ближе. Що у вас там, сітка? Так. Да. Одна? Одна. Що, ви сипали чи знімалися? Хотіли посипати. Може, сіток нема? Немає. Підігнавши службове авто, на порушника складають протокол. Так, порушника було виявлено месинову сітку. Вічко десь приблизно 22 і приблизно десь метрів 50. Було складено протокол про адміністративне правопорушення по частині 4 статті 85. Справу буде передано до суду. Олександр Щербина каже, що з початку року інспектори рибоохоронного патруля зафіксували 447 правопорушень, вилучили 20 човнів різних типів та майже 650 заборонених знарядь лову. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаївщина.